Сучасний світ шоу-індустрії складно собі уявити без цього жанру та одного з найуспішніших його представників – арт-менеджер, шоумен та ведучий Костянтин Корабльов. Події, в яких він бере участь, вражають своїми масштабами та рівнем. А саме сольні концерти та музичні фестивалі за участю топових зірок українського та європейського шоу-бізнесу, національні та міжнародні події, серед яких конкурси краси, змагання з автоперегонів, чемпіонати України з кулінарного мистецтва, виставки та форуми, яскраві та масштабні шоу, всеукраїнські концертні тури та проекти за участю провідних національних колективів України. Костянтин Корабльов також є організатором та ведучим багатьох успішних святкових івентів. Наразі у артиста багато цікавих планів та проєктів на найближче майбутнє, в якому він завжди буде радий бачити кожного з вас. До зустрічі на яскравих подіях нашого життя!